Дехто вважає, що світом правлять гроші. Насправді ж світом правлять ідеї. Показним є приклад ідеї української соборності. Вона існувала віками, єднаючи українців. Ця ідея була реалізована актом з Луки. У тексті акта пишеться: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Надніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Ідея соборності стала нашим важливим національним символом. Актуальною вона залишається і нині, коли стоїть питання про деокупацію Донбасу та повернення Криму. Адже це теж питання нашої єдності. Соборність насправді це певна цінність, за яку треба боротися, бо вона символізує собою саме єдність в одному в державному утворенні різних форматів, різних підходів. Акт з Луки сам по собі був частиною святкування річниці проголошення незалежності Української Народної Республіки. Тобто за рік до проголошення акта з Луки якраз в той самий день, 22 січня, було проголошено четвертий універсал, який перший проголосив нашу самостійність. Сама по собі соборність, День з Луки – це вже свято, яке відзначалося тоді, як День Незалежності України на той період. Це перший День Незалежності України, по суті. 22 січня символізує собою об'єднання двох частин України, які до того часу 200 років перебували в складі інших держав. Тоді на площі зібралися тисячі людей. Усі розуміли, акт з Луки не лише об'єднання кордонів, але й військово-політичний союз. Це був важливий такий момент в історії України, коли вперше за декілька століть Західна і Східна Україна об'єднались. Причому обидві з цих частин України очікували від цього об'єднання, звичайно, посилення їхніх позицій в тих умовах, в яких вони перебували. Вони перебували в стані війни. З одного боку більшовицька Росія наступала, з іншого боку польська держава наступала на Львів. Володимир Полторак розповідає, що взагалі термін «соборність» має набагато глибші корені. Дійшов він до нас 4 століття та означає духовне єднання людей як у церковному житті, так і в повсякденному. Сам термін «соборність» він взагалі-то християнський. Він з'явився в 4 столітті, і це одна з цінностей християнської церкви, коли кожен з єпископів, очолюючи певну частину цієї церкви, при цьому залишається якби автономним, і ця частина церкви, вона є частиною великого тіла Христового. Да? Тобто це якраз символ, який з християнської церкви перекочував в символіку української держави. У радянській Україні ще у 1990-х роках започаткували традицію 22 січня створювати живий ланцюг єдності. Вперше в цій акції взяли участь 3 мільйони українців. Це майже кожен десятий житель нашої країни. Люди стояли від Івано-Франківська через Львів до Києва і трималися за руки. Одеса приєдналася до всеукраїнської акції нещодавно, у 2012 році. Наталія Михайленко, організатор ланцюгу, згадує, що тоді зібрати навіть 100 одеситів разом було для них неймовірною вдачею. Тоді це був наш перший такий захід. У нас не було такої активності в Фейсбуці. У нас було дуже мало інформаційної підтримки. Але так як ми це проводили на Дерибасівській, і так як такий захід аполітичний, до речі, я хочу наголосити на тому, чому ми обрали саме цей формат, це аполітичний захід. І це прекрасно, коли немає жодної організаційної і політичної символіки. Це правильно. І от, ми приєдналися тоді, і незважаючи на те, що мало було інформації, все рівно прийшло більше 100 людей. І навіть падав дрібний дощ. Але все ж таки перша акція «Утвори ланцюг» запам'яталася одеситам не своєю ідеєю, а провокацією. Тоді на головну вулицю міста завітав Дарт Вейдер, який запевнив, що навіть темна сторона підтримує українців та їхні ідеї. Саме завдяки такому збігу обставин ще більше людей дізналися про вже тепер традиційну акцію. Тоді, до речі, була невелика провокація. До нас прийшов перший раз в костюмі Дарт Вейдера, я навіть не знаю, як це правильно сказати, такий активіст. І він тоді сказав, що я темний сили разом з українцями.
Особливий день соборності був у 2014 році, розповідає Наталія Михайленко. Цей день збігся з трагедією – смертю Сергія Нігояна на Майдані. Організатори довго вагалися, чи продовжувати святкування. Потім колективно вирішили, що в такий день, навпаки, потрібно вшанувати пам'ять українським героям, підняти в небо сотні ліхтариків. 2014 рік був дуже особливий і трагічний, тому що вранці це ж Майдан, самий чорний день, один з самих чорних днів Майдану. Чому? Тому що вранці вбили Сергія Нігояна. У нас настрою не було, люди насправді прийшли всі засмучені, і ми навіть думали тоді відмінити захід, але ми всі рівно його провели. Я ніколи не забуду, в 14-му році одесити стояли на Потьомкінського сходу, було дуже холодно, тоді ще падав, також випав сніг, і одесити стояли хвилин 20 на морозі, ми навіть не могли, вже закінчилася акція, ми вже зробили ланцюг, а одесити все рівно не розходилися і кричали «Одна єдина соборна Україна». Незважаючи на мороз, усе більше і більше людей долучалися до акції. Минулого року в Одесі знайшлося близько 600 однодумців – дітей, студентів, людей старшого віку. Акція об'єднує усіх без огляду на вік, стать та віросповідання. Я люблю ці акції за те, що в ті дні завжди люди зустрічаються, однодумці, і завжди, знаєте, це як місце зустрічі українців. Це класно. В умовах пандемії провести акцію в її першочерговому виді неможливо, але українці знайшли вихід – віртуальний ланцюг. Уперше навіть Київ і Сімферополь з'єднає онлайн-ланцюг соборності. Його створили з аватарок учасників, які одна за одною простягнуться на 1058 кілометрів – від Софіївської площі в Києві до парку Тараса Шевченка в Сімферополі.